Hola, ¿qué tal, друзі? Привіт! Ми продовжуємо вивчення іспанської мови за допомогою пісень. І сьогодні я хочу разом з вами подякувати програмі «Ранок з УА Дніпро». І для цього, іспанської мови, звичайно, для цього нам потрібно для початку діє слово «хотіти» – «querer». «Querer» – це «хотіти» іспанською. Як воно змінюється за особами? Я хочу – «yo quiero», ти хочеш – «tú quieres», він хоче «él quiere», вона хоче «ella quiere», ви хочете, сеньор, «usted quiere», ми хочемо «nosotros queremos», ви хочете «vosotros queréis», ви, якщо група друзів, так. І вони хочуть «ellos», «ellas quieren», чоловічий, жіночий рід. «Ustedes», ви, сеньори, також буде «quieren», «ustedes quieren». Я хочу сказати. Сказати, говорити буде «decir». «Yo quiero decir». Нам потрібен лише інфінітив цього дієслова в даній фразі. «Yo quiero decir». Я хочу сказати «велике спасибі». «Велике спасибі» буде «muchas, muchas gracias». «Gracias» – «спасибі», «muchas» – «багато», «багато спасибі». «Muchas gracias» – «велике спасибі». Наприклад, «велике спасибі тобі» буде «muchas gracias a ti». Так тобі. Давайте ще вивчимо назву нашої програми «Ранок з УА Дніпро». Як це буде звучати іспанською? Іспанською ранок буде «маньяна». Так як ранок у нас конкретний, з кимось конкретним, чимось конкретним, то маємо ще вжити визначний артикль «la». «La маньяна». «La маньяна» з прийменник буде іспанською «con». «La маньяна con». «Уа Дніпро» залишаємо без змін. Ми іспанці сказали «Дніпро», скажемо «Дніпро». Так, і давайте тепер подякуємо разом з вами і закріпимо пройдений матеріал за допомогою невеличкої пісеньки. «Yo quiero decir muchas gracias, tú quieres decir». Muchas gracias, él quiere decir. Muchas gracias, muchas gracias a ti. La mañana con UA, la mañana con UA, la mañana con UA, UA Dnipro. La mañana con UA, la mañana con UA, la mañana con UA, UA Dnipro. Nosotros queremos decir muchas gracias, vosotros queréis decir muchas gracias, ellos quieren decir muchas gracias a ti. La mañana con UA, la mañana con UA, la mañana con UA, UA Dnipro, la mañana con UA, la mañana con UA, la mañana con UA, UA Dnipro. Muchas gracias.